Для мене дуже показовим є такий у нас Барсік, Калаврат. Із Азова в 2014 році доєднався, в роту розвідки потрапив, потім звільнився, був у мене в організації, почалась війна, був на київській компанії, полетів в Маріуполь на вертольоті, отримав поранення, повернувся, реабілітувався, став стрій, поїхав в Бахмут, в Бахмуті отримав поранення, реабілітувався, став стрій, неугомонний. Людина російськомовна, громадянин Російської Федерації, 10 років воює за Україну і за українські цінності, національні цінності, бореться за своїх соратників, побратимів.